що в мене є недовіра до цього складу суду, але з метою, щоб не вважали, що ми зловживаємо процесуальним правом, я не буду заявляти відвід цьому складу суду. Враховуючи той факт, що мої колеги вже заявили відвід. Чи правильно суду зрозуміло? Нема. Так, да, немає. Справа в тому, що я через канцеляри подала внутрішню заяву письмову про відвід. Бачиш, так, про заяву. Так прошу мені розглянути. Позвучте коротко, щоб інші учасники якісь не знайомилися. У нас проводиться відеозйомка, як завжди, без дозволу суду, оскільки ми що це питання. А у нас питання було у матеріалу справи? Було. І в даному судовому засіданні вже було рішення суду про дозвіл. Справа в тому, що ви дозволили взагалі на кожне засідання кримінального права. Я так розумію, ви дозволили зйомку, ми мусимо спогодитися з цим, правильно? Ми було заявлено про питання про зупинення провадження по даній справі на час розгляду цивільного позову, заявленого виключайте дозволу, що було. Ми вирішили питання, розглянемо, коли буде дозвіл. Ну не порушуйте закон. Якщо ви суддя, ви головуючий, ви повинні знати. Я головуючий, вам дав команду припинити зйомку. Я команди не виконую, я виконую тільки закон України. 11 статтю, 11 статтю про судоустрій. Не перебивайте, раз ви задали мені питання. Шановні, ми можемо перенести це судове засідання, а вас видалити з залу. Видаляйте. Винесіть окрему мотивовану ухвалу і видаляйте. І пошліться на 11 статтю про судоустрій і статус судді. Можу перейти в інший зал, щоб ви нам не заважали. Це буде простіше для нас і швидше. Я розумію, що вам буде простіше. Я розумію, що вам буде простіше. Представтесь, будь ласка. А що так боїтеся? Новіков Сергій, журналіст всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні». Як ви розумієте статтю 27 КПК України? Ну, КПК – це та книжка, яка регламентує діяльність. Так. Судово. Я не юрист, я вас тобто перешаю. Ми керуємося, зараз не. А чого все мовчає? Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання, фотозйомки, відеозаписи, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Як ви це розумієте? Потрібно ухвалу виносити? Ні, не потрібно. Відповідно до статті... Тобто нам не керуватися цим? Я керуюся 34 статтею Конституції України. Це закон прямої дії. Ні один кодекс не може перешкоджати Конституції України. Стаття 34. Стаття 25 закону про інформацію. Оскільки... Я вимушений буду зараз викликати слідчу оперативну групу в зв'язку з тим, що перешкоджають журналістські діяльності. Оскільки не було рішення мотивованого не потрібно суду про надання дозволу, оскільки не вирішено. Так винести винести ухвалу про закрите судове засідання. Продовжується судове засідання. Дозволу вам немає, ви відповідаєте за свої дії самостійно. Я вибачаю, в чому тут проблема? Для пересічних слухачів, які знаходяться в залі. Проблем ніяких немає. Ну, людина мусить заявити разом з адвокатом клопотання, що ми хочемо провести відеозйомку. Ми питаємо думку сторін і вирішуємо це питання. 95% випадків ми дозволяємо відеозйомку, але мусимо видержати механізм, який закріплений в кримінально-процесуальному кодексі. Людина цього категорично не сприймає і каже, я от хочу, і тому я... В 11 статті про судоустрій і статус судді сказано, що не потрібно окремого дозволу на відео. Ви питали про щось? Ви задавали питання?
Сховайте, це право рішення. Ви мені не вказуєте, куди мені ховатися. І не перешкоджайте в моїй професійній діяльності. Я вам не перешкоджаю. Я дивлюся, що... І не будемо його проводити, а ви тут дбайте стіни. То давайте вже цей суд закінчимо. Що ж це таке? Я виявляю клопотання про застосування відеозйомки. Прошу надати дозвіл суду, надати на застосування відеозйомки. Думка з цього приводу адвоката Лисиківського. Водночас, враховуючи, що дана справа має суспільний інтерес, я підтримую клопотання адвоката своєї колеги. Зрозуміло. Думка адвоката Дерев'янчука. Я на розсуд. Думка адвоката Хмарука. На розсуд. Заслухавши думки учасників судового засідання, колегія суддів порадившись на місці, ухвалила дозволити відеозйомку даного судового засідання. Дякую. Слухаємо ваші. 21 листопада 2016 року мною було заявлено про питання про зупинення провадження даної справи на час розгляду цивільного позову Конову Валенка до Деренчука та Сизова про визнання договору про надання юридичних послуг 25.03.2016 року між адвокатом Деренчуком та перевіреною особою Шпедіціус стосовно визнання договору протопровочину недійсним на момент розгляду його у Святошинському районному суді, але дане питання було незадоволено. Тому я вважаю, що колегія суддів даного процесу не створено необхідних умов для реалізації працівниками цивільного подавача процесуальних прав та виконання процесуальних обов'язків, що передбачено частиною 6 статті 22 КПК України. Дану скаргу апеляційну прийнято до розгляду, яка була подана особою, не маючи на це повноваження. Надалі мої документи мають ознаки підробки. Після цього грубо порушуються вимоги кримінального процесуального законодавства України. В зв'язку із цим такі обставини викликають сумнів у неупередженості суду. В зв'язку з цим я заявляю від колеги суддів судової палати зробити справ Київського апеляційного суду, а саме Паленку, Гнилиному і Присягнику. Отже, це моє питання. Давайте з'ясуємо можливість розпочати розгляд даного клопотання за відсутності прокурора. Ваша думка? Я вважаю можливим. Думка адвоката Лисиківського. На розсуд суду. Дерев'янчука. Я вважаю можливим. Марокра. Колеги судді, порадившись на місці, ухвалила визнати за можливе розпочати розгляд апеляційної скарги без участі прокурора, оскільки останній був повідомлений про час і місце розгляду. Про причини неявки судове засідання не повідомив, з клопотанням про відкладення не звертався. Ваша думка з приводу заявленого відводу складу суду адвокат Войцеківський? Дякую. Шановний суд, я повністю підтримую заяву адвоката Гайдамаченка щодо відводу даного складу суду. Вважаю цю заяву мотивованою, оскільки не чітко відображені доводи та ті обставини, які ставлять під сумнів упередженості сумнів упередженості колеги суддів в даному процесі. Щоб не повторюватися, користуючись своїми процесуальними правами, я би хотів би, як доповнення до цієї заяви, Сергій Павлович, зазначити заяви ви відводу не заявляли. Ви підтримуєте цей? Звичайно, ваша честь. Але дякую. Дозвольте мені все-таки коротенько вказати на ті обставини, які мають значення при розгляді даної заяви колегії суду. І які суду ще не відомі? Так. Звичайно. Ну, тим більше, якщо наша справа має суспільний інтерес, ми би хотіли б, щоб і громадськість також знала про ці обставини. Тому я прошу вашого дозволу дати мені буквально... Тобто ви хочете виступити
довести свою точку зору до громадськості. Ні, не свою точку зору. Я хотів би доповнити цю заяву для об'єктивності розгляду цієї заяви прийняття рішення. І навести додаткові доводи, які нам тільки стали відомі. Якщо дозволите, Ваша честь, я... Сергій Павлович, а мені записували за вами, що ви говорите, щоб давати оцінку в судовому засіданні? Чи користуватися тими доводами, які наведені в заяві? Справа в тім, що, Ваша честь, на минулому засіданні була розглянута моя заява про відвід колегії суддів. Справа в тім, що ви тільки на минулому засіданні було розглянута заяву, прийняти рішення про відмову. Сергій Павлович, ви питання зрозуміли? Так, чи підтримуєте ви відвід? Я зазначу чітко. Я підтримую дану заяву. Дякуємо. Але, якщо дозволите... Дякую. Я з вами. Ви сказали, присядьте, будь ласка. Просто не почув вашу думку, почекайте. Ну, є певний порядок, ви розумієте? Я... Колега ваш заявив відвід, навела доводи цьому. Від вас залежить тільки підтримую чи не підтримую. Перед цим ви сказали, що у вас нема відводів. Ну то чому ми будемо ще про що говорити? Якщо ви частково підтримуєте, будь ласка, скажіть, які частини. Якщо ви повністю підтримуєте заявлене клопотання вашої колеги, то ну, про що мова в нас іде? Думка. З приводу заявленого відводу. Ваша честь, якщо мені заборонили, просто хотіли, щоб було записано, що заборонено мені підтримати дану заяву. Сергій Павлович, навести... чи правильно суд зрозумів, що ви заявлений відвід підтримуєте? Да. Правильно зрозумів? Звичайно. Дякуємо. Присядьте. На плані йдуть. Я думаю, що підстав для відводу немає, тому що заявлений був клопотання необґрунтоване. Саме чому необґрунтоване? Тому для того, щоб просити зупинити суд розгляд цієї справи до пов'язаної іншої, потрібно надати хоча б ухвалу про порушення тої іншої справи. Такої ухвали не надано, більш того, я звернув увагу, що вона була вже повернута. Тому відсутність навіть такої справи іншої не дає підстави вважати, що є це клопотання обґрунтоване. Якщо суд відхилив необґрунтоване клопотання, яке може бути упереджене, вважаєте, відмовити цьому? Дуже чисто буду підтримати колега Беременчука. Вважаю, що заява є необґрунтованою та незаконною. В першу чергу хотів би звернути увагу на те, що обґрунтування це повинно бути в першу чергу чим, якими доказами це обґрунтовується дана заява. Їх, на жаль, не прозвучало. Прозвучало лише припущення, які не зрозуміли. І далі сама причина це причина про те, що не надали дозвіл на. Ну, зупинення. Знову таки, правові підстави. Які для цього є правові підстави для задоволення даного клопотання? На жаль, ваші опоненти не надали ні вимоги, ну, ні норми КПК. Якщо можна не повторювати, да. Попередник сказав. Норми КПК, які вони керують, також не зрозуміло. Це їх забаганка, при цьому я не знаю, їх законних підстав немає. Суд одразу забрав цю кімнату для прийняття. Прошу стати. Можна говорити все, що хочеш, а підтримати так і мені так. Супер. Ви большой молодець. Да, встать там, так, как надо. Да я тебе говорю, ну просто так. Закон вообще ничего не понимает. Нормально, да? Тут слова не будет сказать. Это можно говорить все как бы. Слушай. И пусть скажут, что не упорядочен суд. Да им бабки за мозги, а из-за тебя писем нет. Да, уже потратили, уже не можем принять другие решения. Как я уже об этом сказал. Я б не знала, що воно так зайде. Да, ну, вот и надо.
мене я здоров. Ми рубку завтра То, что три раза не убили, сейчас опять здесь. Два. Ну, вот это третий, наверное. Якщо відсутня хоч одна аудіофіксація судового засідання, воно в комітеті не зафіксовується. Суд чітко сказала, що повинні КПК знати всі, крім них. Для них це не обов'язково. КПК вам не потрібно знати, ви ж не юрист. Вивчіть Конституцію. Тут уже занесена Конституция, а так у нас боевые дуги. Ну, как-то не нужно. И все про это знают. Бабло побеждает. Правду. Правду. Это как в анекдоте, да? Ну, вот,
заяву чи до всіх учасників, я перепрошую, чи безпосередньо? Просто до всіх, до всіх. То саме перепрошую, що, якщо дозволите, два слова. З приводу клопотань. Якщо ми перейшли до стадії заявлення клопотань, звичайно, у мене, мої колеги, є ряд клопотань, які обґрунтовують наше заперечення. Але ми рахуємо, що заявляти клопотання з нашої сторони є недоцільним, оскільки на протязі тривало часу розгляду. Сергій Павлович, чи правильно суд зрозумів, що у вас клопотань заявляти немає? Причини, чому ви не заявляєте, суд не з'ясовує. Я хочу зазначити, чому причину назвати. Якщо дозволите. Якщо ви не дозволите, скажіть, ми вам не дозволяємо. І ми просто перестанемо брати участь у цьому процесі. Сергій Павлович, ви розумієте питання? Звичайно. Чи є у вас клопотання? Я здав чітко, дав відповідь. Є. Будь ласка, заявляйте. Але... Є клопотання? А я, да. Ви слухаємо ваше клопотання? Ми вважаємо, що заявляти... Клопотання недоцільно. Тобто ви не заявляєте клопотання? Не заявляємо. Сергій Павлович, коли суду буде цікаво, причини, чому ви не заявляєте? Чому не заявляє Тамара Петрівна? Чому не заявляє Володимир Анатолійович, Ігор Миколаївич? Ми будемо кожного питати, чому не заявляєте? А може подумайте ще трошечки, може все-таки заявити? Немає клопотання? Немає. Ви не даєте мені дати пояснення, не даєте. Сергій Павлович, ну потреби немає. Клопотання заявляєте, пояснювати, чому не заявляєте клопотання. Доповідається суть оскаржуваного рішення основні доводи апеляційної скарги. Оскаржуваною ухвалою було задоволено клопотання цивільного позивача Коноваленка та накладено арешт на нерухоме майно. А саме на приміщення загальною площею 182,6 квадратних метра на 7-му поверсі будинку за адресою місто Київ, вулиця Блудвірська, 18/24, яке на праві приватної власності належить Транса Спедіціон Акціон Гезелшафт, Австрія, юридична адреса, Відень, Гарантін, Штраса, 29, Ташикова. Обґрунтування рішення слідчий суддя прийшов до висновку, що з метою забезпечення відшкодування шкоди, завданої внаслідок кримінального правопорушення та недопущення відчуження майна, вбачається можливим накладення арешту на зазначене нерухоме майно. Не погоджуючись з таким рішенням, адвокат Дерев'янчук в інтересах Транса подав апеляційну скаргу, який просить поновити строк на апеляційне оскарження, скасувати ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва 5 липня 2018 року та постановити нову ухвалу, якою відмовити в задоволенні клопотання цивільного позивача Коноваленка про арешт майна в повному обсязі. Щодо строку на апеляційне оскарження адвокат зазначає, що розгляд клопотання цивільного позивача потерпілого Коноваленка був здійснений без участі власника майна, судове рішення на адресу власника майна не надсилалось, товариство дізналось про існування оскарженої ухвали лише 17 липня 2018 року. Автор апеляційної скарги вважає, що оскаржувана ухвала є незаконною та необґрунтованою. Так, адвокат стверджує, що цивільним позивачем Коноваленком, незважаючи на існування рішення суду апеляційної інстанції, яким було скасовано ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва, і було накладено арешт на спірне майно, було повторно подано клопотання про арешт того ж самого нерухомого майна. Додає, що у клопотанні відсутнє обґрунтування розміру заявлених вимог, оскільки цивільний позивач надав до суду обґрунтування заявленої ним суми коштів, зокрема заборгованості по заробітній платі, яка складає, за ствердженням останнього, 359 154 долари США. Лише довільно проведений ним розрахунок про таку заборгованість, а належних документів, які підтверджували наявність заборгованості по заробітній платі, не подано. Крім того, адвокат зазначає, що клопотання подано про накладення арешту на майно юридичної особи, безпосередньо підозрюваного, і цивільним позивачем Коноваленком не надано жодних доказів та пояснень відносно того, що Транса Спедіціон Акціон Гезелшафт є особою, яка в силу закону несе цивільну відповідальність за шкоду та має відповідати своїм майном за діяння початково. Підтримує адвокат Деревенчук свою операційну скаргу. Так, підтримує в повному обсязі. Хмарук підтримує? Підтримує в повному обсязі. Войцеховський? Заперечує. Гайдамачий? Заперечує в повному обсязі. Слухаємо пояснення. На що ви хочете ще звернути увагу колеги? Шановний
По-перше, я вважаю, що апеляційна скарга підлягає задоволенню, оскільки я вважаю, що є достатньо для цього підстави. І хочу звернути увагу, що як звертав увагу суду представник потерпілої сторони, що мета скасування цього арешту – це термінове відчуження спірного майна. Це не так. Це знову ж таки не так. І чому? Тому що Печерським судом за заявою представника Коноваленка накладена ще одна, один арешт в рамках вже цивільної справи чотирма сторонами. І тому ніякого відчуження відбутися не може. Щодо суті, хотів додати те, що представництво Етранса, де працював Коноваленко, здійснюється її керівництво на підставі відповідальності. Це передбачено інструкцією відповідною та цивільним кодексом стаття 95, де зазначено, що керівництво іноземної представництва здійснюється виключно на підставі довіреності. Я вважаю, що така довіреність повинна бути матеріалом справи. Це підтверджує трудові стосунки. Оскільки є матеріал справи доказ того, що порушена ліквідаційна процедура австрійським судом у війні, то з моменту порушення ліквідаційної процедури всі довіреності припиняються. Це є стала судова практика. Таким чином, відсутність цього допуску говорить про те, що трудові відносини під великим питанням. Що стосується розміру нарахованої заборгованості, в матеріалах справи, я переконаний, має бути хоча б один звіт, один ДФ до податкової, де ми бачимо, що Транса сплачувала податки з нарахованої заробітної плати тоді, коли вона ще сплачувалася, до 15 року. Такого документу немає. Про що це може свідчити? Про те, що там могла зарплата бути 5 тисяч гривень, а не 13 тисяч доларів, із якої нараховувалися податки. І саме цю заробітну плату потрібно брати для розрахунку. Немає цього документу матеріалу справи. Немає матеріалу справи документу елементарно про виплату нарахованої зарплати, це відомість та заробітну. Де людина отримує працівник на підприємстві, заробітну плату і розписується, яку суму він отримав. Немає цього документу матеріалу справи. Оскільки немає, як встановлювала і попередня ухвала суду апеляційного, належно документів, підтверджуючих розмір збитків, арешти є незаконним. Тому я прошу визнати мою апеляційну скаргу обґрунтовану і арешт скасувати. Є то питання? Марок, що з допомогу прибуваєте? Да, чесно, хотів пошарувати, що проте, що повинно бути зазначено клопотання цивільного позадача, яке ж визначено частини батьківства, тісно, каже, здоров'я шкоди, і також доказ факту задання такої шкоди, і взагалі, яка шкода задана для уходу. Частина 2 статті 173 визначає, що слідчий суддя при вирішенні питання про нападення арешту, в першу чергу, повинен визначитися з правовою природою можливістю нападення такого арешту. Кажу, що я допомогу, ну, бути з'ясовано, чи є можливість накласти і чи є правові підстави. Враховуючи ту обставину, що даний кримінальний, що арешт накладено в рамках кримінального провадження за частиною першої статті 175, тоді повинно бути визначено все-таки всі підстави для того, чи є така, чи задана шкода, ким вона задана і який розмір цієї шкоди. Враховуючи... Ви таке враження, що ви вже повторюєте, вже ні, чути. Я маю на увазі всі ці обставини, не повинні містити в собі клопотання. Далеко клопотання не містить. Не місць цього і судове рішення, якому не зазначено взагалі, які розмір спричиненої шкоди, і які є для цього, чим воно доказує. Також ще головно таки замотував, що жодного бухгалтерського документу, який би передбачав такої заборгованості, не надано. Не надано ні довідки про фактично відпрацьований час за показаний період, розрахунковий лист чи платіжне відомо. Виходячи з викладу, не вважаєте за можливо встановити, чи існує така заборгованість Стану на час звернення з цивільним позовом. Та чи взагалі, чи існує така заборгованість, ну, товариства перед цивільним позовачем? Скажіть, будь ласка, в порядку 174-ї зверталися про скасування арешту до слідчого судді і з наданням тих доводів, підтверджених доказом, які ви висловили в своїй апеляційній скарзі? В рамках цієї справи? Так, не звертаюся. Порядку 174. Хто буде першим давати порядку? Свій право. Чому не погоджуєтесь з доводом? Дякую. Ваша честь, що дозволилася Софії виступити в цьому процесі.
Не тоді, коли ви хотіли, а коли вам сподобали? Ні, коли все-таки ми хотіли би користатися цими працівними правами, але як сталося, так і сталося. Своя позиція, моя позиція як представника цивільного позовочення чітко відображена в запереченні на апеляційну скаргу і ті клопотання, які ми надавали на протязі всього процесу і з доказами, які містяться в матеріалах справи. Але враховуючи те, що ми, я і моя колега, як представники цивільного позовача, позбавлені можливості належним чином брати участь в цьому процесі, коли чітко встановлені факти, коли колегія суддів порушує норму основного закону України, це Конституція, 129 стаття України, порушуються норми кримінального процесуального законодавства України, і що би ми, які б ми пояснення не дали, ми рахуємо, що це формальності. Суд уже давно прийняв рішення, і тому, виходячи з цього, я вважаю, мої пояснення вже не беруться ні клопотання, ні ті пояснення, які б я не дав би, вони не будуть враховані судом. Тому я рахую, що давати з цього приводу пояснення, з моєї точки зору, є недоцільним. Тому це вже, скажімо так, суд, якщо й прийме, задовільне апеляційну скаргу, це просто буде на совісті суддів, які приймуть дане рішення. У мене все. Тобто, правильно вас зрозумів, доводи апеляційної скарги ви не бажаєте спростовувати? Ваша честь, я ж сказав, моя позиція чітко відображена в запереченні і клопотаннях. Та чітко зазначено, з чим я не погоджуюся з апеляційною скаргою. Ми навели ряд доказів, і у нас вже другий том. Зрозуміло. А більше я просто не маю, не вважаю за доцільним давати ще будь-які пояснення. Дякую. Є запитання? Заперечення, всі знайомі з запереченням. Вони є в матеріалах справи. Тобто, я очікую, знайомі, запитуючи. Тамара Кадимовна, що ви? Прошу звернути увагу, Ваша честь, на статтю 174, частина 1. Тобто, апеланти не застосували дану статтю, не звернулися до слідчого судді і не скористалися своїм правом. Окрім того, хочу також звернути увагу на те, що згідно 170-ї ТПК статті, арешт майно допускається з метою забезпечення цивільного позову. Тобто усі документи належним чином було подано, і вони знаходяться у матеріалах справи. Крім того, у кримінальних матеріалах, кримінальному провадженні є довідки про нарахування заборгованості по заробітній платі і інші ті ж документи стосовно про те, що Коноваленко була укладена трудова угода і докази того, що іменно ці стосунки були і є, і про те, що з 3 кварталу 2015 року існує заборгованість по заробітній платі. А це підтверджується актом інституційного відвідування юридичної особи, яка використовує наймену працю, номер 535/611-АВ від 30.03.2017 року. А складення інспектором праці Держпраці в Київській області Горобець. Про те, що директор представництва Транса Шпедіс Аксіл Дзершов Коваленко виплата за заробітної плати не проводиться з 3 квартала 2015 року по теперішній час, що є порушення вимог частини 1 та частини 2 статті 115 Кримінального кодексу про працю України за частини 1 статті 24 закону України про оплату праці. Також це підтверджується приписом про усунення виявлених порушень від 30.03.2017 року за номером КВ-135-112-АВП, складений інспектором праці Держпраці у Київській області Городець, яким зобов'язано голови правління Транса Шпідісова акції початково усунути порушення трудового законодавства 30.04.2018 року. Окрім того, голова правління Транса Шпедіцунов акції Жешон Австрія у даному кримінальному провадженні набув процесуального статусу підозрюваного та обґрунтовано підозрюється вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 175 Кримінального кодексу України. Даний факт підтверджується наступними процесуальними документами, які були погоджені процесуальним керівництвом, а саме про підозру початкову від
зазначили, що на момент ухвалення судового рішення про арешт майна прихід інспектора праці не виконано та було проігноровано. Тобто про існування даної заборгованості сторонам і апелянтам відомо. Стосовно, як зазначили, що сума заборгованості не згодніша, нібито апелянти визначають 5 тисяч гривень у місяць отримував або іншу, а по суті відсутність заборгованості, вони не надали ніяких доказів, що по заробітній платі відсутня заборгованість у Коноваленка. Окрім того, в Конституції України, стаття 43, зазначається, що кожен громадянин має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку він погоджується. В системі загальнолюдських цінностей визначальне місце належить право на працю. Тобто в даному випадку Коноваленко працював на даній установі, але не отримав оплату за свою працю. Тобто, якщо буде арешт скасований на це майно, то забезпечення позову, по суті, воно втрачає силу, і як сама довіреність, яку ми зазначали, надана адвокатам, мається під увагу пану Сідову, там конкретно пишеться на відчуження майна. Тож прошу звернути увагу, як тільки ви скасовуєте арешт, майно одразу відчужиться і вже отримати свою оплату за Коноваленка за свою працю він не зможе. Тобто порушуються його права. В порядку цивільного судочинства про стягнення заробітної плати зверталися? Ні, не зверталися, тому що відкрито на даний момент кримінальне провадження. Крім того, існує постанова про підозру. Тому і цивільний позов поданий до кримінального провадження. Тому ми звернулися, по суті, але ще всі не треба. А хто визначив саме отакий розмір? А розмір визначався... Тобто рішення... По договору. По договору, контракт. По трудовому договору. Особа сама порахувала, кількість місяців помножила? Ні, довідка є, довідка. Існує рішення, будь-якого рішення суду про те, що заборгованість складає от таку суму, рішення суду поки що немає, не встановлено, але я хочу зазначити, що по суті цивільний позов поданий в межах кримінального провадження, і якщо арешт буде скасовується, то пан Коноваленко не отримує цю оплату за свою працю. Він має право подати цивільний позов. Він подав його. Є запитання? А які будуть у нас перевірки, які встановили так? Я вже тільки що зазначила, що автор офіційного відділення юридичної особи, яка використовує найману працю, складений інспектором праці, головного управління Держпраці, Київській області, Воробець. Це за ваше покликання, ви запрошували цю інспектора для... Так, і припис він також зазначив. Про заборгованість, кстати, приписом була встановлена сума заборгованості. Вже більше питання задіть. Я просто відповідаю. Є питання? Суду нарається на радчу кімнату для прийняття рішення. Прошу Нет, это не так.
відповідь. Ну так, а відповідь є? Нічого, ні. А відповідь є судді, я ж казала. Ні, там відповідь, як ми розповідали. Там друга. Ну, все вопросы. Министерство страдает. Короче, да. Зачем вообще проводить этот процесс, если на доказы не смотрят? Кто же больше всего? Какие-то объяснения или доказательства? Расправка? Я не знаю, что это.
Мінчуку в інтересах АТ «Трансеспедиціонс» «Акціонгезеншафт» строк на апеляційного скарження. Ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 5 липня 2017 року, якою задоволено клопотання цивільного позивача Коноваленка та накладено арешт на нерухоме майно, а саме на приміщення загальною площею 180 кв. На 7 поверсі будинку з адресою міста Києва, вулиця Дмитрівська, 18/24, яке на праві приватної власності належить транспортом «Акціонгезеншафт Австрія», юридична адреса А1040 Відень, Кієнштрассе, 29/1 поверх, залишити без змін. Апеляційну скаргу адвоката Дерев'янчука в інтересах АТ «Транспортіціонс Акціонгезеншафт» без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення і остаточного оскарження не підлягає. Повний текст ухвали оголосити 18:40 5 грудня 2018 року. Зрозуміло рішення суду? Судове засідання оголошує закінчене. Так, по справі Калєцького, будь ласка, послухайтесь. Так що, здрасте. Победили. Ну, помню, что...